теж є, так? А як ж, все пише. Лише не казали, що... Лишимо так. О, це така, як у розвідчиків зажигалка. Настояща зажигалка. Ну так. І щоб спалаху не було. Бо спалах це... Хоча я всю життя знизу ходив другі, а тепер ходив Дивіться, зручність цього цього методу в тому, що йде зразу налаштовується тяг. Немає цього. Нема диму в камері, він не шукає місця, куди йому вийти, а він з теплим повітрям йде зразу до гори. Тут відкрито, тут можемо отак от не герметизувати. Зразу ні, так? Да, на ноль. І там теж витягнути, так? Да.